Родзинкою свята стане музейний подіум в обласному краєзнавчому музеї, де представлять традиційний український стрій. Його можна одягнути, зробити дефіле і сфотографуватися. Сорочку виготовлено своїми руками. Сорочка цільна, тобто із цільного шматка тканини, невідрізна, додільна. Вишивка хрестиком вже. Кожна вишивка мала своє значення, мала свою особливість таку. На сорочці вишивалися рукава, вишивався комір, вишивалося там, де видно тіло. І тому сорочка, вона була не просто предметом одягу, вона була оберегом, вона була захистом від різних негараздів. Дуже комфортно і в повсякденному житті, ну, ходити зручно. До уваги бралася і символіка кольору. Земля – чорний колір, це колір добробуту і благополуччя. А червоний колір – це колір крові, це колір біди. І іноді так казали, що чорним кольором, чорний святковий колір був саме чорний. Власне, кожен елемент традиційного народного вбрання мав сенс та символіку. Ось саме в такий спосіб в 11-те ми відмічатимемо День вишиванки. Подоляни зможуть долучитися до екскурсії у нашому краєзнавчому музеї, побачити нашу подільську вишивку і поцікавитися тим, які саме традиції використовувалися на тому чи іншому полотні під час робіт нашими майстринями. Окрім музейного подіуму і звичного уже флешмобу на Майдані Незалежності, Хмельниччина дивуватиме різноманітними виставками і презентаціями. В обласній бібліотеці для дітей, а також обласній бібліотеці для юнацтва заплановані такі цікаві флешмоби. В обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва об 11 годині відбудеться така інформаційна година, в ході якої буде розказано про техніки вишивки, про історію вишиванки. Потім усі присутні зможуть взяти участь у майстер-класі, вони можуть оволодіти 6 техніками вишивки. Я думаю, усі, хто захоче відвідати у цей день наші заклади, отримують максимум позитивної і цікавої інформації, зможуть яскраво провести цей день. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.